Здесь мы делаем примерочные работы для того, чтобы можно было распределить правильно, вот, посчитать количество перемычек и куда они будут, ну, у нас соединяться сами аккумуляторы, я имею в виду. Потому что с этим, чтобы у нас нигде не было перехлёстов. Таких акумуляторів має бути 160, каже Дмитро Архіпов. Чоловік працює над повною реконструкцією тролейбуса, який був суттєво пошкоджений внаслідок російських обстрілів. Следующее у нас будет это распределение блоков преобразователей на крыше. Ну, крышу мы будем полностью разбирать, она еще не разобрана. Ну, очень интересно здесь работать. Главное, что она разнообразная, особенно когда делаешь вот такие вот вещи. Працюють над реконструкцією 7 робітників з початку 2023 року. Облаштовують нову систему управління, каже головний інженер комунального підприємства «Миколаївелектротранс» В'ячеслав Кащенюк. Тролейбус будет осуществлен, оснащен динамической подзарядкой, то есть во время, когда он будет идти по троллям нашим, он будет заряжаться аккумулятором, после чего будет опускаться токоприемник, и он будет дальше порядка 20 километров автономным кодом. То есть любой микрорайон, в котором у нас нет электротранспорта на расстоянии 10 километров, грубо говоря, от сетей, мы можем спокойно завозить пассажиров. Тролейбус, як і раніше, матиме низьку підлогу та пандуси, говорить чоловік. В майбутньому транспорт зможе вмістити до 90 пасажирів і матиме 24 посадочних місць. За словами директора комунального підприємства Юрія Сметани, російська агресія ускладнює процес роботи. Багато фірм зараз не працюють, працюють з перебоями. Є так само ж доставка в Україну запасних частин, якихось деталей. Вона також ускладнена відсутністю авіасполучення, морського сполучення. Реконструкцію проводять за рахунок підприємства «Миколаївелектротранс». Тролейбус планують випустити на рейс наприкінці літа 2023 року, після чого підрахують остаточні витрати. Куди курсуватиме саме автономним ходом, поки вирішується. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.